Робочий тиждень завершився, підсумки економічної активності України та Вінниччини, зокрема, підбиває програма «Економічний вісник». Вітаю! В студії Світлана Арламова-Кирюшна. Поговоримо сьогодні про таке. Майже 1 600 000 000 гривень можуть використовувати місцеві бюджети 2017 року. Гроші отримали за рахунок минулорічних понадпланових надходжень. Не менше 1% аграрного ВВП – така державна підтримка сільгоспвиробників, задекларована на поточний рік. Підсумки здійснених 2016-го заходів щодо запобігання захворюванням птиці та тварин. Економічні можливості постраждалим від конфлікту – новий проект для переселенців. Майже 1 600 000 000 гривень можуть використовувати місцеві бюджети 2017 року за рахунок минулорічних понадпланових надходжень. Виконали заплановані показники всі 703 кошториси. А сьогодні йде активна робота над створенням довготривалих програм розвитку. Їх виписуватимуть під пильним контролем профільних департаментів з урахуванням вимог до закупівель сайту «Прозоро». Навчитися використовувати кошти громадської казни прозоро і без зловживань допомогли різноманітні грантові проекти. Саме вони вимагали від самоврядців якнайширшого залучення до процесу реалізації програм людей, громадських організацій. Повіривши у чесні правила гри, вдалося втілити в життя чимало гарних ідей. Ми розпочали далі працювати з проєктом ЄС-ПРОН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ми зараз виграли конкурс японський конкурс «Косаноне». Ми працюємо з східним партнерством «Україна-Молдова». Тобто Український фонд соціальних інвестицій – це цей проєкт, який навчив нас працювати з міжнародними проєктами, навчив, як працювати з підрядними організаціями, як проводити тренінги. Ті керівники бюджетних закладів, які не побоялися прозорих правил гри, в результаті зекономили чималі кошти і перенаправили їх на інші, не менш важливі статті видатків. При цьому посилену увагу приділяють якості послуг і товарів. Ми відслідковуємо якість поставленої продукції, тому що ви розумієте, що навіть по моєму департаменту я 3 рази вертав бумагу, тому що це елементарно перевірити. Якщо 80 грам на метр квадратний, да? То просто елементарне зважування одної пачки бумаги, там 500 листів має бути. Да? Тобто привезли нам 65 грам на метр. Ребята, забирають. Забрали. Привезли. Привезли 75. Ні, хлопці. Написали 80. Значить 80. І третій раз привезли вже нормальну бумагу. Цьогорічний метод формування бюджетів потребує чіткої координації з різноманітними фондами, грантами та іншими джерелами фінансування, аби якомога ефективніше використати ресурси. І зробити розподіл, і подивитися, якщо фонд регіонального розвитку включена каналізація, то краще його вивести, пустити за счет екології, а фонд регіонального розвитку підтягнути слідуючий проект, який дасть більший ефект. Тобто ми хочемо зробити найбільш раціональне використання фінансових ресурсів. Якщо усіх цих вимог вдасться дотриматися, то й реалізувати зможуть більше проєктів у різних галузях – від медицини до культури. Зрозуміло, що 100 років Пирогово, зрозуміло, що кардіологічний центр, зрозуміло, що обласна дитяча лікарня, зрозуміло, що це онкодиспансер, де ми хочемо і цю гамовипромінювач зробити, і бункер вже завершити, і гінекологічне, і урологічне відділення відремонтувати. У нас є театр Садовського, який треба ремонтувати. У нас є краєзнавчий музей, де ми плануємо замінити кришу і перекриття. Хочемо відремонтувати фондосховище. У нас чудові фонди є, яких є такі фонди, яких ще не бачили люди. Ми хочемо змінити концепцію, ми хочемо додаткові площадя для того, щоб люди бачили, які фонди ми володіємо. Принаймні, на місцях уже відчули значні переваги від залучення донорських коштів. Відтак відмовлятися від таких переваг не стануть. Готові працювати, створюють громадські організації, створюють агенції. В кожній громаді, практично в нашому районі, є своя громадська організація, яка пише проекти, які подають ці проекти прозоро, да, дійсно прозоро. Тому що кошти, ми не маємо готівку ніде, ні в сільській раді, ні в адміністрації, ні
кошти, ми своє співфінансування 20% зібрали і передаємо до, на фонд, на Український фонд соціальних інвестицій. Вони проводять уже спільно, вибирають підрядну організацію, проводять тендера. Ми долучаємося до цього. Звичайно, є агенція по впровадженню мікропроєктів. За два роки бюджетної децентралізації місцеві кошториси Вінниччини наростили дохідну частину на 2,5 мільярди гривень. Такий потужний фінансовий ресурс дещо стримав об'єднавчі процеси, але переваги, які отримують укрупнені громади, стануть відчутними уже цьогоріч, і скептиків реформи поменшає, прогнозують в облдержадміністрації. І далі до новин у царині сільського господарства. Не менше 1% аграрного ВВП – така державна підтримка сільгоспвиробників задекларована на 2017 рік. І становитиме вона 5,5 мільярдів гривень. За словами фахівців профільного департаменту, повернення до прямої держпідтримки галузі покликане компенсувати потенційні втрати аграріїв від скасування спецрежиму. Попри анонсовані суми на підтримку тих чи інших напрямів АПК, у державі йде й досі не розроблений механізм їхнього розподілу. Бюджет прийнятий, да? Але самий розподіл коштів, яка це буде підтримка, на основі закону Кабінет міністрів розробляє положення про відшкодування. Яке воно буде, ми ще ніхто не знає. Серед анонсованих сум підтримки галузей агропромислового комплексу 75 мільйонів виділено на садівництво, 159 – на аграрний фонд, 300 мільйонів гривень – субсидіювання сільгоспкредитів. А ось прописаних 175 мільйонів гривень на тваринництво – це ніщо, наголошують експерти. До того ж, за всі роки, які б кошти не були обіцяні, за фактом галузь отримувала лише третину. Підтримка тваринництва – в минулому році навіть і не було ні копійки, а в цьому році закладено 175 мільйонів гривень. Реально працююча форма підтримки в Україні була і є через оподаткування. Спецрежим для тваринників – єдиний можливий варіант розвитку галузі. Але цьогоріч його скасовано. Це глобальне питання сільського господарства в нашій державі. Хотілося б, щоб ці переміни були на користь тільки нашим селянам. Але, як правило, не завжди це влаштовує ту чи іншу сторону. Я думаю, що це ще великий діалог, і будемо вести діалог з державою. Зараз відшкодувань по пільговій системі оподаткування відміняється. Всі переходять на загальну систему. У законі, який приймався оцих 5,5 мільярда, буде підтримка особливо сільхозпідприємствам, які займаються овочівництвом, садівництвом, тваринництвом і цукровою галузі. На обласному ж рівні 2017-му продовжують діяти дві профільних програми. Поки на них передбачено 2 мільйони гривень. Зокрема, мова йде про відшкодування коштів за закуплене доїльне обладнання фізособам, котрі утримують 3 і більше корів, а також підтримка кооперативного руху та фермерів, які створюють нові робочі місця на селі. В облдержадміністрації підбили підсумки здійснених 2016-го заходів щодо запобігання захворюванням птиці та тварин. Державна надзвичайна протиепізоотична комісія відзвітувала, африканську чуму свиней минулоріч ліквідували швидко, не допустивши значних економічних втрат. Контрольованою вважають і ситуацію з грипом птиці та нодулярним дерматитом ВРХ. Щоправда, фахівці скаржаться, спецодягу та засобів захисту для боротьби з цими хворобами в службі немає. Кошти на дані потреби вирішили виділити з резервного фонду області. Ситуація з захворюванням свійських і диких тварин та птиць в усьому світі досить складна. Починаючи з 2012 року в Україні зареєстровано 148 випадків африканської чуми свиней. Останні зафіксовані і на території Вінницької області, а саме в селі Кирнасівці Тульчинського району. Щоправда, хворобу здолали швидко і вже за 40 днів карантин відмінили. Захворювання поширюється через недостатній контроль за продажем та вирощуванням тварин, а ще не завжди вчасно виявляють випадки стихійної торгівлі.
Протягом року державною регіональною лабораторією досліджено моніторингово на наявність вірусу чуми 419 свиней, в тому числі із організованих господарств 146, 135 приватного сектору і 138 досліджень матеріалу від диких кабанів. Протягом 2016 року здійснено 212 перевірок господарств, які займаються вирощуванням, утримуванням живих свиней. За результатом перевірок виявлено більше 20 порушень, які усунені в порядку повторних обстежень. Проведено роботу по інформуванню населення, велика кількість листівок і інформативних матеріалів. Значні економічні збитки країні приносить і таке захворювання, як нодулярний дерматит ВРХ. Ситуацію ускладнює відсутність необхідних щеплень. За повідомленням МЕБ, за минулий рік дана хвороба реєструвалася не тільки в постійних епідемічних районах Африки і Близького Сходу, а й активно просувалася в європейські держави – Болгарію, Албанію, Македонію, Грецію, Сербію, Чорногорію, Туреччину, Росію. Що собою являє дана хвороба і її економічні збитки? Нодулярний дерматит або заразний узелковий дерматит – контагіозне захворювання, що характеризується лихоманкою, ураженням ліфатичної системи, набряками, утворенням шкіряних вузликів. Хвороба включена до списку Міжнародного епідеміологічного бюро та підлягає обов'язковій нотифікації. Характеризується значними економічними збитками, зумовлене запровадженням спеціального режиму для скотогосподарств, витратами на проведення діагностичних досліджень, організацію профілактичних і ліквідаційних заходів, а також торговельними обмеженнями. Що ж до грипу, то на нього хворіє і домашня, і дика птиця. 5 випадків спалаху хвороби було зафіксовано в Україні. Аби запобігти цьому явищу, всі служби, що входять до протиепізоотичної комісії, закликають якісніше проводити профілактичну та роз'яснювальну роботу серед населення та підприємців. Також надзвичайники скаржаться на нестачу спецзасобів для здійснення відповідних заходів. А це одяг, засоби захисту органів дихання, транспорт. Відтак, під час засідання прийняли рішення виділити кошти на ці потреби з резервного фонду області. Я просив би в 10-денний термін зробити чіткий розрахунок необхідних матеріальних ресурсів із їхньою вартістю. У нас є таке поняття як резервний фонд, і опрацювати питання виділення за рахунок резервного фонду необхідних коштів для цих матеріальних резервів. І щодо інших запобіжних заходів. У притягненні до відповідальності осіб, причетних до поширення захворювань тварин, буде активно задіяна Національна поліція. Економічні можливості для постраждалих від конфлікту шукають громадські діячі спільно з представниками влади. Проаналізувавши ситуацію з працевлаштуванням переселенців в нашому регіоні, фахівці різних державних служб зійшлись на думці. Покращити ситуацію із зайнятістю цієї категорії українців зможе започаткування власної справи. А ось допомогти розробити бізнес-ідею та втілити її в життя беруться громадські організації, Український жіночий фонд та інформаційно-просвітницький центр «Вісь». Ситуація, що склалася у 2014 році щодо руху внутрішньопереміщених осіб, залишається невирішеною донині. Є чимало неврегульованих законодавчо моментів – це і право переселенців на голос під час виборчих процесів, право на освіту, медицину, житло і, головне, можливість працевлаштування або самозайнятості. Внутрішньопереміщені особи – це не просто статус громадян, це активна категорія українців, які не бояться змін. Однак саме ці люди потребують підтримки як органів влади, так і різних громадських інституцій. Позитивні приклади такої співпраці є. Один із перших проєктів, який реалізовувався в Ямпільському районі, коли за рахунок коштів програми ПРООН, ЄС, така програма СІБЕЙ, місцевий розвиток орієнтований на громаду, були створені перші такі міні-отель для переселенців. І коли ми приїхали вітати нових мешканців цього готелю, там якраз були жителі Луганської області, які вже відкрили в Ямполі міні-пекарню і випікали там піци для місцевих мешканців. Особливу підтримку у Вінницькому регіоні намагались надати і представникам кримсько-татарського народу. Інтеграційні процеси різних культур нелегкі, однак вінничани охоче підтримали нових членів громади. До прикладу, кілька проєктів було реалізовано спільно із міжнародними інституціями у Новій Греблі, що в Калинівському районі.
перші проекти, які були із переселенцями з Криму, з кримсько-татарським населенням, і величезна вдячність якраз представникам американського народу, уряду Америки за підтримку проекту в Новій Греблі, те, що стосується реконструкції дитячого садочку, те, що стосується підтримки реконструкції гуртожитку. Не менш потужний проект обласна влада реалізувала спільно із Агенцією регіонального розвитку для підтримки бізнес-переселенців із Донбасу та анексованого півострова. За рахунок грантових коштів Євросоюзу вдалося профінансувати 26 бізнес-планів підприємців. Майже 400 тисяч євро було спрямовано на підтримку саме бізнес-переселенців. Загалом створено 180 робочих місць, і серед них найбільша кількість – це якраз тих людей, які переїхали з Донецької, з Луганської області. На державному рівні проблемами переселенців переймається створене 8 квітня Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Конфлікт на сході країни сколихнув величезну міграційну хвилю. З часів Другої світової війни це найбільше переміщення в Європі. Відтак викликів перед державою стоїть чимало. Погіршилась економічна ситуація, зруйнована інфраструктура, втрачені території. Програма відбудови постраждалих від конфлікту регіонів Донбасу, розроблена даним міністерством, впроваджуватиметься в життя протягом 2017-2020 років. На теперішній час в Україні нараховано 1 664 000 внутрішньопереміщених осіб. Найбільше ця кількість зосереджені в Луганській і Донецькій області. Наше міністерство розробило концепцію державної цільової програми, ще будучи агентством. На теперішній час вона підписана та опубліковано. І наше міністерство розробляє державну цільову програму щодо відновлення та розбудови миру в східних регіонах України. Буде три компоненти: це економічне відновлення, соціально-економічне відновлення, це налагодження інфраструктури, будівництво житла та розбудова миру. Фінансування програми приблизно $1.5 мільярда. Фінансування програми буде забезпечено за рахунок державного бюджету, який передбачений на поточний рік, за рахунок місцевих бюджетів та міжнародних донорів та міжнародної технічної допомоги. Особливо важко вирішується питання із виділенням квартир переселенцям. Будівництво соціального житла в Україні призупинено. Однак розглядається можливість виділення в регіонах земельних ділянок під забудову. Щоправда, поки це лише можливість, скористатись якою, зокрема на Вінниччині, ще не вдалося нікому. Але позитивні приклади вирішення житлового питання в області все ж є. В області проживає майже 8 тисяч сімей. Це 12 345 осіб переселених громадян, які офіційно зареєстровані в єдиній базі переселених громадян. З них це 390 сімей, 762 особи з Автономної Республіки Крим, та майже 8 тисяч сімей, 7582, 11583 особи зі Сходу. Найбільша частка внутрішньопереміщених осіб проживає в місті Вінниці. Це майже 48%. І найбільша частка також зосереджена у Вінницькому районі, це 5%, та Хвалинівському районі 3,5%. Всі внутрішньопереміщені особи в області розселені в приватні будинки 27 районів та 6 міст обласного значення, в тому числі це місця компактного проживання. Органами соціального захисту постійно здійснюється збір пропозицій від громадян щодо житлових приміщень, які постійно проходять санітарно-епідеміологічне обстеження. Втім, у більшості випадків пошуком житла сім'ї переселенців займаються самостійно. Винаймають квартири та приватні будинки, сплачуючи досить високу орендну плату. Відтак, найбільш болюче питання для цієї категорії громадян – працевлаштування із достойною заробітною платою. Процес пошуку робочого місця – це знову ж таки головний біль вимушено переміщених українців. Щоправда, декому все ж вдається знайти роботу через службу зайнятості. Зробити це непросто, запевняють самі працівники служби. Адже Донбас – регіон промисловий, шахтарський, а Вінниччина – аграрний. Відтак, часто густо попит і пропозиція на існуючі вакансії в центрах зайнятості не співпадають. Спочатку анексії Криму та конфлікти на Сході до служби зайнятості в Вінницькій області звернулося 1608 осіб з числа ВПО.
З них працевлаштовано 592 особи. Залучені до громадських та інших робіт тимчасового характеру – 216 осіб. Проходили професійне навчання – 74 та розпочали власну справу – 27 осіб. Станом на 1 грудня в нас на обліку продовжують шукати роботу 102 особи безробітних числа ВПО. Хочу звернути вашу увагу, що 76% вимушених переміщених осіб, які перебували в нас на обліку, це складали жінки. Якщо розглянути таких безробітних за освітою та професійними групами, то ми бачимо, що 57% – це люди з вищою освітою. 31% – професійно-технічна освіта, решта – це повна або базова середня освіта. Майже всі мали кваліфікацію, 33% працювали на керівних посадах, менеджерами та держслужбовцями. І лише 10% – це особи без професії або низькокваліфіковані працівники. На жаль, ті вакансії, які ми пропонували, не могли у повній мірі задовольнити потреби цих людей. Середня заробітна плата, яку з моменту конфлікту на Сході пропонували переселенцям вінницькі роботодавці через центри зайнятості, не перевищувала 2000 гривень. Така сума не могла забезпечити повноцінне життя цих громадян. Відтак більшість шукала роботу самостійно, хтось наважувався розпочати власний бізнес. І вже маємо чимало позитивних прикладів самозайнятості. Своїм досвідом створення власної справи поділили Яна Матвійчук, керівник компанії «Бізнес-Арена». Молода дівчина розпочала свою справу з нуля, не маючи особливих фінансових ресурсів. Нині вона досліджує підприємницький потенціал регіонів України. Каже, Вінниччина за багатьма показниками приваблива область для самозайнятості населення. На жаль, приватне підприємництво тут, як і в країні в цілому, мало розвинуте. Його частка в загальній структурі зайнятості складає лише 10%. Яна Матвійчук вирішила дослідити, які фактори заважають переселенцям розпочати власну справу. Або ж, чому бізнес, який вже започаткований ними, не стає успішним і не розвивається. Опитала внутрішньо переміщених осіб та отримала наступні результати. Вінницька область успішна і сприятлива для того, щоб починати власну справу. Цікаво, що більшість переселенців, які починали бізнес, здебільшого починали його з нуля. Середня заробітна плата – 4900 гривень сьогодні в Україні. Вінницька область – це 4041 гривня середня заробітна плата. Більшість населення в Вінницькій області проживає у селі. І потенціал взагалі ось цього сектору зараз дуже значний. Ви знаєте, що в Києві, коли люди шукають якісь собі нову ідею для бізнесу, зараз всі на всіх форумах називають дві сфери, в яких зараз є гроші і є можливості. Перша – це IT-сфера, і друга – це агросектор. Тому я думаю, що Вінницька область тут взагалі попереду всіх може бути. Які є ідеї для бізнесу, які ми так для себе виділили? А це вже ж бізнес в агросекторі. Багато можна шукати ідей як з великими інвестиціями, так і з малими. Є ідеї в роздрібній торгівлі. Це ярмарки, влаштування, якісь сфера послуг. Ну, зазвичай дуже багато ідей в агросекторі. Дуже багато ідей в інтернеті. Для того, аби підтримати ініціативних переселенців, які хочуть розвивати власний бізнес, створювати нові робочі місця, надавати актуальні послуги, Український жіночий фонд спільно із американською організацією USAID розпочинають реалізацію грантового проекту «Економічні можливості постраждалим від конфлікту». Його учасниками можуть стати і військові, які після служби у зоні АТО втратили роботу та намагаються організувати власну справу. Проект працюватиме у двох головних напрямах – сприятиме створенню нових робочих місць, а також розвиватиме вже існуючий малий бізнес. Окремий компонент проекту буде спрямований на допомогу людям з інвалідністю, які, очевидно, однозначно зараз знаходяться в ще більш складній ситуації економічній. І для них ми будемо власне наші активності адаптувати до їх потреб і до специфіки цієї групи. Охочі відкрити власну справу зможуть пройти навчання у центрах, що співпрацюють із проектом. Також надаватимуться гранти на купівлю нового обладнання, меблів, матеріалів, що необхідні для старту підприємницької діяльності. Ми бачимо з досвіду інших проєктів і програм, що якщо безпосередньо виділяються гроші на заробітну плату, і потім такий проєкт завершується, то дуже часто такі робочі місця є нестійкими.
і людей звільняють, коли ці гроші на зарплату закінчуються. Тому в наш пріоритет – це закупівля обладнання, яка сприятиме появі цих робочих місць. Це не перший проект в Україні, що реалізують Сполучені Штати. Америка й надалі підтримуватиме українських переселенців. Не потрібно сприймати переселенців як тягар для громади. Потрібно використовувати досвід і можливості цих людей для розвитку регіону. Це великий потенціал. Конкурс грантів для започаткування бізнесу проходитиме в 5 областях України і триватиме впродовж 2 наступних років. Загальний фонд проекту – 3 100 000 гривень. Це все на сьогодні. Вітаю усіх із Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю впевненості у майбутньому, підтримки близьких та економічної стабільності. Мирного ясного неба і достатку. До зустрічі в ефірі каналу ВДТ.